10-річний Іван тут, в селі Володринці Ярмолинецької громади, проходить дистанційне навчання з гри на фортепіано. Займається вже 5 років. Його вчителька, до якої ходив на Донеччині, зараз у Дніпрі. Його мати Ірина Соколова розповідає, фортепіано їм безкоштовно віддали жителі громади, аби дитина могла займатись. До того в нього був синтезатор. Родина тут від квітня, розповідає Ірина. До життя на лінії вогню в селищі Нью-Йорк Бахмутського району, каже жінка, за 8 років встигли звикнути. Ірина та її мати Надія працювали в дитячому садку. В селищі продовжувалося життя, люди ходили на роботу, треба було якось виживати, годувати сім'ю, і роботу не полишав ніхто, всі підприємства в селищі працювали. Виїхати було безпосередньо стало вже дуже близько, дуже гучно. Налякані діти, коли ми спускалися в підвал і проводили там час, і спали в одязі, бо ми навіть не мали змоги перевдягнутися, не було часу на це, бо могло прилетіти в кожен момент. Будинок для безкоштовного проживання, каже Ірина, змогли знайти відразу, запропонували знайомі матері. Тут садили город та знайшли для себе заняття, з якого заробляли, поки був сезон. Тут працювали на дому, шили комізельки. Ще, по-перше, працювали теж на дому, шили спортивний одяг. Новий рік родина Соколових не святкувала ще на Донеччині, каже Ірина, бо їхня віра не передбачає відзначення традиційних свят. Просто як дата, що почався новий рік, почався новий відлік часу. Аркуш календаря перевернув, почався новий рік, і все. Просто дата, яку ти будеш заповнювати документи, і ти будеш писати вже не 2022 рік, а вже ти напишеш 2023 рік. В новому 2023 році родина найбільше очікує повернення додому до рідного Нью-Йорка на Донеччині. Ірина Соколова говорить, вже запросила в гості господарів будинку, які прихистили їх. Які саме висновки, що треба сподіватися на краще, і ми на це сподіваємося, що війна закінчиться, і ми поїдемо додому. Але ми дуже раді, що нас тут так зустріли. І ми зрозуміли за цей час, що в Україні дуже багато гарних людей. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.